В Іршаві сьогодні, 18 червня, відбулося урочисте відкриття боксерського турніру серед молодих спортсменів. До заходу юнаки готувалися ретельно. Я займаюся боксом вже понад 6 років. Він воспитує характер. Я до цих змагань тренувався багато. У мене є багато медалів, кубків. У мене понад 25 перемог. І мені дуже подобається цей вид спорту. Це важливі змагання. Приїхала нова команда з Києва, зі Львова. Багато суперників. Виграю ці змагання, то можна буде піти далі на Україну. На стадіоні бігав, у середу тренувався. Такі заходи дають можливість показати свої спортивні навички, отримати нові враження та мотивують завжди рухатися вперед. Всього змагалися понад 200 учасників не тільки з області, але й з різних куточків України. Турнір відбувся за сприяння народного депутата України Валерія Лунченка. З виходом Закарпаття зеленої зони дало нам змогу в місті Шаво організувати такий масштабний турнір. Масштабний позаїк, він спочатку був спланований як обласний, але заявили учасники з інших областів. Тому, як кажуть, вже пощастило і набуло таких масштабів. Перш за все, велика подяка Іршавській федерації боксу на чолі з Іваном Васильовичем Ковачем, обласній федерації боксу, ну і, звичайно, народному депутату України Валерію Лунченку, за сприяння якого це свято відбувається. Змагання будуть тривати 3 дні. За цей період спортсмени налаштовані на серйозні протистояння. В першу чергу необхідність пов'язана з тим, для популяризації даного виду спорту, для залучення чим більшої кількості дітей, щоб ми їх забрали з вулиць, до залучення занять спортом. Наскільки часто проводяться, ми стараємося проводити їх хоча б раз в місяць, але наразі з даною ситуацією, яка склалася в країні, карантин, карантинні межі, карантинні обмеження, не було змоги 1,5 року проводити ніякі заходи. Тренери зауважують, важко в такому віці виділити кращих спортсменів. Одні досвідченіші, інші менш досвідчені, але всі заряджені на перемогу. На рахунок організації, я думаю, що у нас получилося досить на високому рівні. Команди зібралися в основному із області нашої, Закарпатської, плюс команди прийшли з Києва, Рівного, Івано-Франківщини, самого Івано-Франківська. Нам вдалося зібрати до 200 учасників. Незважаючи на такий молодий вік, 12-го року народження, 11-го року, 10-го зараз от буде, це в нашій області дуже продвинувся цей вид спорту і досить високий рівень показує. Зараз вже на чемпіонатах України по юнакам наші вже 3 призери України, у збірній команді вже у нас 5 дітей таких з області. На кращих, яких визначать за результатами змагань, чекають подарунки у вигляді кубків та медалей, які є цінними для кожного спортсмена.